Під будівлі адміністрації президента сьогодні мітингували кінематографісти. Разом з активістами Євроавтомайдану вони вимагали негайно звільнити українського режисера Олега Сенцова. Діяча культури затримала російське ФСБ 2 тижні тому у Сімферополі, а потім етапували до Москви. Росіяни звинувачують Сенцова у тероризмі. Йому світить 10 років за ґратами. Колеги і родичі Сенцова вважають, що українська влада робить недостатньо для його звільнення. Українська кіногромадськість, усі небайдужі люди обурені бездіяльністю наших владних інституцій, які не захищають жорстоко переслідуваних агресором українських громадян. Ми вимагаємо екстраординарних дій у справі Сенцова. З вашого ж боку має бути проявлена політична воля.